Ага. Їхали козаті згору додому, підманули галь, забрали з собою. Ой, ти Галю, Галю молодая, підманули Галю, забрали з собою. Їхали твої. З нами козаками, краще тобі буде, як у рідної мами. Ой, ти Галю, Галю молодая, краще тобі буде, як у рідної мами. Галя, як це чула, та далі забув. Що воду? А там хлопці-риболовці, хлопці козацького роду. Це знаєш? Це вже співаю.